Близько 200 людей прийшли попрощатися із Максимом Денщиком, якого застрелили біля його будинку 11 червня. Алілуя, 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 слава тобі, Боже, паки-паки, миром Господу помолимся. Разом із родиною Максим жив у селищі Малокотеринівка. Після закінчення школи переїхав до Запоріжжя та вступив до юридичного інституту МВС, розповідає його мати Олена. Він завжди хотів бути військовим, у мене перший муж військовий. Він помер 8 років тому. І він завжди хотів бути військовим, як папа. Тому він поступив в цей військовий інститут. Адвокатська практика йому подобалася, тому що він міг завжди бути прав, міг допомогти комусь. Він спочатку працював в слідчому відділі, лейтенант, старший лейтенант, потім перейшов в адвокатуру. Це кримінальні справи, справи щодо організованих злочинних угрупувань. Користувався значним попитом на території Запоріжжя, Запорізької області. Так, в принципі, це його основний напрямок був, і він дійсно був професіоналом своєї справи. Адвокатом Максим Денщик працював більше 10 років. Також обіймав посаду директора департаменту правового забезпечення міської ради. Втім, місяць тому його відсторонили на час проведення службового розслідування, розповідає Олена. Я з ним говорила в воскресенье останній раз. Я знала всю эту ситуацию, эту травлю, где его травят. А за что? Ему угрожала местная влада, чтобы он ушел по-хорошему. У нас такой никогда не сдавался. Я его просила, оставь их в покое. Это очень опасно. Но он сказал, у нас же не 90-е годы. О Бога, беси меня, родшая, молись, спасися души его. Помилуй нас, Боже, повелиці мився, молимтеся, услужи, помилуй. Максим захоплювався спортом, зокрема футболом і боксом, розповідає його друг Сергій Пекшин. Був президентом обласного осередку Федерації боксу України. Максим був дуже цілеустремленим, як сім'янин був взагалі великолепним. У мене просто теж дочки, які їздять там на ролики, ми постійно зустрічалися, він привозив, все своє свободне час тратив на дітей і сім'ю. Займався теж спортом. Завжди був другом. Я мог йому зателефонувати в будь-який час і сказати, що мені потрібна якась допомога. І я завжди знав, що він приїде до мене і допоможе мені. Це величезна втрата для нас, немає слів. У Максима Денщика залишилася дружина, 13-річна донька та 6-річний син. Нагадаємо, 11 червня чоловік помер в реанімації лікарні після того, як вбивця вистрелив у нього 4 рази. Нині нападника розшукує поліція. Ганна Давидова, Данило Войтовський, Суспільне, новини Запоріжжя.